добре, я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про найважливіші новини станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. 24 людини затримані, 9 поліціянтів постраждали. Такі результати заворушень у Нових Санжарах Полтавської області. Нагадаю, тамтешні жителі зустріли протестами евакуйованих з Уханя. Люди вийшли на вулицю, щойно з'явилася інформація про майбутнє місце карантину. Йдеться про медичний центр Національної гвардії України «Нові Санжари». Місцеві палили шини та блокували рух автобусів. Розійшлися з-під медичного центру близько опівночі. У поліції за фактом заворушень відкрили 2 кримінальні провадження за статтями «Масові заворушення» та «Погроза або насильство щодо працівника поліції». Мешканців Нових Санжар не повідомили про приїзд евакуйованих громадян із Китаю з міркувань безпеки. Таке заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Водночас додав, ситуація у селищі під контролем уряду і підстав для паніки немає. Усіх евакуйованих доправили в санаторій Національної гвардії у Нових Санжарах і розмістили в номерах. Зараз всі люди, які евакуйовані, поміщені в медичний заклад, вони є здоровими, ну, тобто немає підстав вважати, що вони мають захворювання. Зараз закінчуються останні технічні, організаційні такі заходи для того, щоб люди комфортно могли розміститися. Ми перевірили, поспілкувалися з людьми, які знаходяться в корпусах санаторії, перевірили і переконалися в тому, що вони забезпечені, що вони в теплі, забезпечені необхідним харчуванням. Міністерка охорони здоров'я України Зоряна Скалецька проведе разом із евакуйованими 14 днів. Очільниця МОЗу сподівається у такий спосіб заспокоїти місцевих. Вона вкотре наголосила, що у відомстві ретельно готувалися до евакуації та облаштували безпечні умови перебування в обсервації. Особи, які були взяті на борт, вони є всі на сьогодні перевіреними, і ознак хвороби, коронавірусу чи будь-яку іншу гострореспіраторну хворобу у них немає. Ці особи є здоровими. На сьогодні ми говоримо, що особи здорові і ізольовані в приміщення, і для того, щоб уникнути комунікації з іншими особами, які перебували в Україні раніше. Якщо ми говоримо про надання медичної допомоги в разі виникнення симптоматики, пов'язаної з коронавірусом, для цього є в інфекційній лікарні спеціально підготовлені. 14-денний карантин уже завершився для частини пасажирів круїзного судна «Diamond Princess». Покинули лайнер ті, хто не хворіли. Яка доля українців на судні і як триває боротьба зі спалахом захворювання, розповість Світлана Чернецька. Довгоочікувана дорога на волю. Нарешті настав час прощання із цим розкішним лайнером, що став в'язницею для своїх пасажирів. Круїз на Diamond Princess затягнувся на місяць. І далеко не такого люди чекали від подорожі. До побачення, доброї вам подорожі. Дякую. Понад 2 тижні на карантині із обмеженим пересуванням та постійним страхом підхопити коронавірус. Втім, для майже 1000 пасажирів лайнера усе це позаду. Щоправда, по прильоту кожного чекає ще 2 тижні карантину. Ми евакуйовуємо лише цілком здорових громадян. За планом їх теж чекатиме карантин, але він відрізнятиметься від того карантину, у якому вже перебувають евакуйовані із китайського Уханю. На борту Diamond Princess все ще залишиться 2000 людей. Серед них і 23 українці. Усі вони члени екіпажу, тож покидатимуть корабель останніми. Ще 2 наших співгромадян, які підхопили COVID-19 на борту, вже на шляху до одужання. Загалом на лайнері захворіли 643 людини. 2 із них померли. Це перші випадки смертей, пов'язаних із круїзним лайнером. Це жінка 84 років та чоловік 87. Обидвоє були громадянами Японії та мали хронічні хвороби. Наразі у центрі спалаху коронавірусу епідемія йде на спад. У Китаї продовжує зменшуватися кількість нових випадків ураження. І дедалі більше людей залишають лікарні абсолютно здоровими. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. І далі до подій на Сході. Окупанти ведуть вогонь по українських позиціях. Сьогодні 4 обстріли. 10 120-х мін російські найманці випустили у районі Красногорівки. Постріли з мінометів та гранатометів фіксували поблизу Оріхового на Луганщині, а також Павлополя та Лебединського на півдні Донеччини. Загалом за добу 10 ворожих атак обійшлося без втрат.
8 європейських країн закликали Росію виконувати зобов'язання за Мінськими угодами, вивести свої війська з України і зупинити політичну, фінансову і військову підтримку бойовиків на Донбасі. Про це йшлося під час дебатів Генеральної асамблеї ООН щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України. З промовою виступив і український міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Він наголосив, влада за якнайшвидше мирне врегулювання на Донбасі водночас каже, навряд чи може сподіватися на мир, доки 400 кілометрів українсько-російського державного кордону відкрито для російських озброєнь і військових. Пристайко вкотре наголосив на необхідності міжнародної присутності вздовж кордону. Ми хочемо, щоб всі члени ООН, які завтра будуть в залі Генеральної асамблеї, згадали знову про те, що відбувається. Нагадали собі і своїм урядам про те, що війна все ще не закінчилась в Україні. Україна потребує допомоги, Україна потребує підтримки. Ми не можемо дозволити, щоб це зійшло з арени, зійшло з обговорення, щоб Росія, як розпочала цю війну, так легко відійшла від цього. Убивство у військовій частині на Львівщині. Хлопця, якого ножем поранили в живіт, не повезли до лікарні, а просто заклеїли рану пластирем. Він прожив лише добу. Чому сталася трагедія, з'ясовувала Христина Гашенко. Інцидент стався в одному із гуртожитків військової частини Яворівського полігону. Того вечора між солдатом та його старшиною виник конфлікт. Молодший за званням військовослужбовець вхід пустив ніж. Солдат-контрактник вдарив старшину ножем у живіт. За інформацією правоохоронців, нападник був п'яний. Вони сварилися. Там був ще один третій хлопчина. Цей взяв ножа і пірнув його в бік, врізав. Потім ще на того ще одного хлопчину нападав. Там щось, каже, отвертками, ножами теж кидався. Поліції сказали, заклеїли рану лікопластирю. В неділю вже був здутий живіт. Поранений військовослужбовець прожив добу. Про інцидент у казармі керівництво військової частини поліцію повідомило не одразу. Нині казарма під пильною охороною. Коментарі не даю. Про загибель свого товариша нічого не говорять інші військовослужбовці. Знайдено тіло, а що конкретно, мене нічого не знаю. Я точно нічого не знаю, тільки чув, що був такий випадок, але... Інцидент не коментують і в прес-службі Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, який підпорядковується Яворівський полігон. Інформацію обіцяють оприлюднити лише після завершення слідства, а працівники Державного бюро розслідувань розпочали слідство за фактом неповідомлення військовими особами про кримінальне правопорушення, а також неналежного виконання ними службових обов'язків. На даному етапі досліджуються і обставини щодо несвоєчасного надання кваліфікованої медичної допомоги потерпілому. Ми стоїмо на тій позиції, що якщо б своєчасно була надана медична допомога, 30-річний хлопець би залишився живим. Правоохоронці запевняють, у справі фігурують кілька осіб, однак їхніх імен наразі не називають. Також у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Винному загрожує до 10 років позбавлення волі. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. В Іспанії врятували 6 українців та громадян Литви, що працювали на підземній тютюновій фабриці. Незаконне виробництво ретельно замаскували. Зверху – легальне господарство, а під землею на глибині 4 метрів – виробнича лінія. Фабрику виказали самі ж робітники. Вони почали гатити в люк, коли правоохоронці проводили обшук ззовні. Адже після арештів власників, що відбулися напередодні, працівникам припинили подавати кисень. За інформацією правоохоронців, це перша підземна тютюнова фабрика в Європі. У Колумбії 300 тисяч вчителів вийшли на дводенний страйк. Освітяни вимагають від уряду захисту від партизанських груп і злочинних угруповань. Міністерка освіти країни заявила, торік була змушена перевести в інші регіони понад 1000 вчителів, і все через те, що їм погрожували. Через страйк понад 7 мільйонів учнів цього дня залишилися без занять. Жирний або масний четвер відсвяткували у Польщі. У цей день, напередодні Великого посту, попри будь-яку дієту або надмірну вагу, кожен має з'їсти пончик на щастя. Згідно з повір'ям, той, хто не скуштує жодного пиріжка, не матиме успіху впродовж цілого року. Традиційно поляки випікають або купують дріжджеві пончики чи хрустики, іноді з начинкою. У Кракові ентузіасти влаштували змагання на швидкісне поїдання тістечок. Кажуть, у святковий день від них лише користь. Нехай сьогодні користь вам принесе все, що ви робите. Гарного вам ранку і до зустрічі о 9:00.